Кілька днів тому ми повідомляли про жительку Іршавського району, в якої діагностували коронавірус. Проведені експрес-тести були негативні, однак ПЛР-діагностика COVID-19 підтвердила. Сьогодні вночі жінка померла. Основне питання, яке дуже тривожить людей, це питання те, що жіночка, вона була протестована на експрес-тестами, і в неї не було виявлено коронавірусної інфекції. Причому робили її біля 2 разів тест. Але в цей час з нею спілкувалися, вона лежала в кардіології, спілкувалися кардіологи, спілкувалися медичні сестри, потім вона лежала в реанімації. За цей час з нею контактувала чимала кількість осіб. Окрім того, син померлої лікар, і він також спілкувався з багатьма пацієнтами. Зараз важко сказати, скільки людей з нею спілкувалося. Тому воно виявиться тільки тепер, беруть біологічні мазки, беруть зразки, і це все буде направлятися у Ужгород для відповідного тестування, ПЛР-тестування в лабораторії області. Сьогодні повинні брати, я казав, щоб сьогодні-завтра, чим скорше взяли від працівників кардіології, потім, відповідно, працівники поліклініки, а від жителів Приборжавського села, звідки є, з коло осіб, які спілкувалися, зразки відібрані і, наскільки мені повідомлені, вже або відвезені, або по дорозі в Ужгород. Складність в тому, що на результати треба чекати кілька днів. Разом з тим є ще кілька неприємних питань, які стосуються померлих від COVID-19. Безумовно, готуємося. На кладовищах, в принципі, із працівниками комунального господарства, із начальником, ми приблизно визначили місця, де будуть здійснені поховання. Значить, є в нас підготовлена і відповідна невелика техніка. Щодо самої процедури поховання, є відповідна вказівка з Києва. Поки що воно звучить таким чином. Людину з морга будуть забирати, уже готову до поховання. По тій інформації, що доведена до нас, медицина має підготувати людину відповідне, уже, скажімо так, чехлове або мішкове. Тому як це буде сприйматись населенням, я не знав. Проте до таких випадків варто бути готовими. Разом з тим, аби звести до мінімуму можливість інфікування на території Іршавської ОТГ, вже почали посилювати карантинні обмеження. Ще в суботу закрили ринок, хоча чимало людей протестували проти такого рішення. Також про жорстке дотримання всіх обмежувальних умов попередили магазини. Більше стежити за безпекою своєю і довколишніх закликають і громадян. Іршавчани до посилення карантинних обмежень здебільшого готові. Обов'язково треба, ми повинні себе захищати. Раз пандемія у світі, значить, не дивлячись на те, чи вона є в Іршаві, чи не є, хоча вже зафіксовано, ми повинні себе захищати і своїх рідних. Ви готові, якщо щодо посилення? Звичайно, звичайно, обов'язково. Я готовий. Не знав вам навіть, що сказати, мені сказати, що ні. Бо люди і так все того всього не дотримують. Ні. Не готові? Ні. І насамкінець хочеться закликати всіх жителів ОТГ та області загалом дотримуватись умов самоізоляції, використовувати засоби індивідуального захисту та без нагальної потреби не виходити з дому.